дії стане для близнюків вирішальним і увінчає успіхом зусилля, які ви докладали в минулому році у сфері відносин. Це відіб'ється і на інші життєві аспекти. Багато що стане ясніше, з'являться нові можливості, які приведуть вас до мети. І незважаючи на високу емоційність, яку ви періодично будете відчувати, ваш особистий шлях буде успішним і ви відчуєте себе більш вільним у виборі. Однак ці зміни будуть означати для деяких розлуку зі своїм минулим. Можливо, для когось це буде болісно, але така ціна успіху в майбутньому. У цьому році в професійному аспекті можуть виникнути деякі сумніви та перешкоди, але рішення прийдуть завдяки втручанню ззовні. Ви почнете цей рік з неабияким оптимізмом, а плоди своїх зусиль збиратимете в листопаді. До речі, цей місяць також підходить для того, щоб почати необхідну підготовку до наступного року. Ваші колеги залишають вам більше простору для діяльності, аніж зазвичай, і вам вдасться зайнятися індивідуальною роботою. У цьому році зірки радять частіше довіряти своїй інтуїції і не впадати в зневіру. Однак основною проблемою близнюків у 2013-му може стати їх невдячність. Звертайте увагу на допомогу, яку вам надають оточуючі. Стабільність відносин в особистому житті стане одним з пріоритетів для близнюків цього року. Можуть прокинутися старі страхи, які викличуть у вас захисну реакцію, що може негативно вплинути на конструктивні відносини з коханою людиною. Вам не варто соромитися своїх почуттів. Дайте зрозуміти своєму партнеру, наскільки він дорогий вам. На початку року романтичні відносини будуть характеризуватися особливою ніжністю. В цей період буде відрізнятися гармонією, яка встановиться між близнюками і їх коханими. Для самотніх представників цього знаку рік приготував багато обіцяючі зустрічі і знайомства. Хтось навіть зрозуміє, що любов з першого погляду – це не міф. У рік змії близнюки здатні здивувати оточуючих. Перша половина року буде сприятлива для творчості, і ви зможете розкрити свій потенціал у різних життєвих сферах. Березень, червень і жовтень 2013-го сприятливі для підписання документів, важливих покупок і продажів, вирішення адміністративних і юридичних питань. У відношенні здоров'я все буде добре, якщо ви постараєтеся допустити в своє життя щонайменше стресу. Вам потрібно оберігати свій внутрішній світ від зовнішніх впливів. Інакше переживання можуть спустошити вас.